Аудіокниги українською від студії «Калідор». Української має бути більше. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку відео і поширюйте його у соціальних мережах. Сьогодні, шановні слухачі, ми знову вкотре повертаємося до збірки «Альфред Гічкок презентує». Отож, смаколик для усіх поціновувачів детективу. Річард Хардвік. Наступник. Джон Флізон сидів у кріслі на веранді величезного будинку Кори, який вона отримала у спадок. Шотландський віскі звично зігрівав його зсередини. Сам Флізон ніколи не розраховував отримати в житті все, і тому із величезним задоволенням оглядав багато із того, що привнесла в його життя Кора. Розкішний будинок серед пальм і дубів, біла яхта, пришвартована біля довгого причалу, що тягнувся вздовж набережної берегового каналу за 50 ярдів від того місця, де він сидів. Гараж, у якому стояло декілька автомобілів. Цілий взвод прислуги, котра коперсалася у будинку і в саду. І нарешті майстерно розбитий садочок, за яким, немов за немовлям, доглядали високооплачувані садівники. Це було все, чого він особисто хотів від життя. Він глянув на Кору, злегка примруживши очі. Наспівуючи щось невиразне, вона сиділа перед натягнутим полотном і легкими мазками наносила на нього фарбу. «Джон! Джон!» – проспівала вона своїм противним, пронизливим голосом, від якого у Джона щоразу по спині починали бігати мурашки. «Так, Коро, я тут, Люба. Чого ти хочеш?» «Джоне, чи не принесеш ти мені скляночку чаю?» «Коро, у нас тут рівно 11 слуг. Чи не здається тобі, що ми могли цілком довірити б цю справу одному із них?» «Чому такий тон, Джоне? Мені здається, було б так мило з твого боку принести мені чаю. Знак уваги і турботи». Вона всміхнулася йому. У неї були величезні щелепи, і хоча їй було трохи за 40, виглядала вона значно старша. «Ти вважаєш, це було б турботливістю, навіть якщо ти сама про це потурбувалася і попросила?» «Джоне, чи не принесеш ти мені чаю?» повторила вона і знову відвернулася до полотна. Вона знала, що він зробить це, і не бачила сенсу продовжувати їх дискусію. Джон піднявся, пригадуючи, як вона продала яхту і подарувала новий «Феррарі» водійці у помсту за його набагато менші проступки, аніж проста відмова принести чаю. Вона цілком може знову його покарати. Тому краще підкоритися. Вкотре Флізон із гіркотою зізнався собі у тому, що Кора володіє ним. Вона видавала йому не більше, ніж $100 на тиждень, і хоча й оплачувала його борги, у які він час від часу залазив, граючи у казино, проте ніколи не дозволяла йому купити щось суттєве. Після 5 років спільного життя Джон все ще був змушений звертатися до неї, навіть коли йому була потрібна нова пара туфель. До Кори, у якої, як казали, було щонайменше 4 мільйони. Джон знав, за заповітом, написаним її власною рукою, він отримає все, якщо, звичайно, переживе її. А він був рівно на 10 років молодшим і мав чудове, прекрасне здоров'я. Він повернувся на веранду
із чаєм в руках і ліниво попрямував через галявину до Кори. Вона сиділа за своїм мольбертом під деревами. «Дякую, любий!» – солодким голосом промовила вона. «Бачиш, який це чарівний вчинок!» Вона посміхнулася йому, і Джону нестерпно захотілося встромити кулак у її жирне огидне обличчя. Однак замість цього він змусив себе посміхнутися їй у відповідь. «Так, Коро, це дійсно виглядало дуже зворушливо. Я можу йти?» Її обличчя раптом стало жорстким. «Я б не радила тобі так поводитися. Як ти пам'ятаєш, ти у мене не перший чоловік. І цілком можливо, не останній». Вона посміхнулася, і виглядало це так, ніби її обличчя тріснуло навпіл. Навіть рідній матері це навряд чи сподобалося б, не кажучи вже про купленого нею чоловіка. Вона і раніше погрожувала йому розлученням. Навряд чи бодай один місяць із 5 років їх подружнього щастя минув без таких погроз. Він дійсно був її власністю, такою самою, як машини, будинки, слуги, і тому він мав їй коритися. Погрози розлучення були лише погрозами, але час від часу вона карала його по-іншому. Вона забирала його іграшки, просто аби він знав, кому все належить, і пам'ятав про своє місце. Саме тому він і приносив їй чай, приносив цукерки, фарби, все, що вона тільки не просила. Він все терпів і переконував себе, ця гра вартує того. Він обов'язково дочекається її смерті, чого б це йому не вартувало. І тоді настане день, коли все тут буде належати йому. Її серце все менше і менше могло давати раду тим горам їжі, якими вона себе запихала. Її лікар отримав розрахунок за те, що порекомендував їй дотримуватися дієти. Натомість Кора знайшла якогось шарлатана, чиї моральні принципи перебували у прямій залежності від банківських переказів. Такий лікар цілком влаштовував Джона. Він навіть вирішив, що після похорону, а він щиро сподівався, що до нього лишилося недовго, він належним чином винагородить того ескулапа. І настав момент, коли одного недільного ранку Кора запросила на сніданок Оскара Воттена. Для Джона це було схоже на кінофільм, який почали крутити по другому кругу. Тільки ось він не збирався залишати глядацьку залу. Він причудово пам'ятав той день, коли Кора, тоді вона була Кора Бартон, запросила так само його на недільний сніданок. Тоді він був запрошеним і дуже уважно стежив за обличчям Генрі Бартона. Той дивився на нього, як маленька дитина дивиться на сусідського хулігана, який зараз відбере у неї всі іграшки. Того дня Генрі спостерігав за Корою, яка хихикала і кокетувала, немов старшокласниця, лишень вагою в 300 фунтів. А наступними 2 тижнями, коли з'явився адвокат із документами на розлучення, він зрозумів – мільйони спливають від нього. Тепер, вочевидь, настала черга пережити таке Джону. А потім, оскільки неможливо знайти чоловіка, який міг би переносити Кору, така доля, вочевидь, спіткає і наступного її супутника. «Однак, – подумав Джон, –
останньому із них все ж таки дістанеться все. А він витратив 5 років. І ось саме тепер, коли кардіограф почав стукати, немов лічильник Гейгера, Кора викидає цей номер. Флізон чудово знав, що відставному чоловікові Кора виділяла лише якісь жалюгідні копійки. Якщо ж нещасний протестував, то до справи бралися її адвокати, і у цьому разі чоловік втрачав все. Кора одного разу розповідала йому про свого другого чоловіка і показала фотографії та документи, що були представлені на суді. Проти тих доказів у нього не було ані найменших шансів. Те ж саме можуть зробити і з ним, і з Джоном Флізоном. Його наступник впевнено походжав будинком. Усі іграшки Джона, якщо станеться те, що має статися, опинялися під загрозою. У нього лишалося не більше, ніж тиждень, якщо починати відлік від цього дня, від цього чорного дня, коли Оскар Уотен, усміхаючись, увійшов до будинку. Отже, за цей тиждень він просто змушений щось зробити. І як це не дивно, доволі скоро, абсолютно несподівано, йому така нагода трапилася. Принаймні, з'явився шанс. У понеділок вранці він розкрив газету і на першій же сторінці в передовиці прочитав статтю про те, що із в'язниці на півночі країни втекли 8 ув'язнених. 6 із них були засуджені до довічного ув'язнення за вбивство. «Майлзе!» – покликав він Дворецького. «Майлзе, ти чув про це по радіо?» Він тицьнув пальцем на заголовок. «Так, сер, містере Флізон, менш як годину тому було докладне повідомлення. Вважають, що вони можуть бути десь у наших місцях. Вони шукатимуть гроші і їжу». Майлз спокійним, але настороженим поглядом обвів очима глухий ліс, що оточував будинок з усіх боків, окрім того, де проходив канал, і додав: «Вони цілком можуть бути просто тут». Ідея почала набувати конкретних форм. «Дякую, Майлзе», – сказав Джон і додав про себе, коли той вийшов із кімнати. «Отже ж дійсно, дякую тобі». Ув'язнені втікачі, доведені до відчаю і десь тут, поблизу. Він усміхнувся своїм думкам. Того дня після полудня Кора повернулася додому із басейну. Її пронизливий, гавкаючий сміх проникав скрізь, крізь вікна і стіни. Він заповнював собою майже весь будинок. Вона увірвалася в кімнату, супроводжувана, немов доглянутим, акуратно стриженим двоногим псом Оскаром Уоттоном. На його грубуватому обличчі сяяла щаслива усмішка. Флізон пригадав, що колись теж був у змозі всміхатися Корі. Для цього він викидав Кору із голови і викликав в уяві картини розкішного життя, про яке мріяв. І тоді, уявляючи ту розкіш, він міг усміхатися і усміхатися щасливо. Але поступово посмішка в нього ставала дедалі тоншою і тоншою, оскільки насправді Кора видавала йому жалюгідні копійки і смикала його за ниточки, немов маріонетку. А ці ночі... Лягати із Корою в ліжку було схоже на те, як забиратися в голландську піч. Гігантська плоть випромінювала жар і все більше і більше жару. Її обійми викликали у нього огиду, і все ж таки він їх терпів із вражаючою регулярністю. Іноді ночами
лежачи у калюжі поту, він майже шкодував, що життя звело його із нею. «Хочете випити, Флізоне?» – підійшов до нього Оскар Вотен. Флізон не міг не захопитися таким нахабством. «Оце дає. Просто зараз дає зрозуміти, що готовий заступити його місце». «Дякую, Вотене. Вельми мило з вашого боку. Віскі з содовою, будь ласка». Він бачив усмішку на обличчі свого наступника, коли той наливав воду з кришталевого графина. «А ви знаєте, Вотене, за ті 5 років, що ми з Корою одружені, у мене виробився смак до гарного віскі. Важко заснути без порції 6-7. «Я думаю, Флізоне, вас це вже недовго буде турбувати», – із тонкою усмішкою промовив йому Вотен. Флізон спалахнув і готовий уже був щось сказати, коли в дверях з'явився Майлз. «Містере Флізоне, сер», – сказав дворецький тихим голосом. «Я не хотів би вас турбувати, містере Флізоне, але є деякі новини про тих ув'язнених втікачів. Вони вбили людину на розвилці Вінслоу. По радіо передали, що вони намагаються добути гроші і їжу. У вечірніх газетах помістили їх фотографії. Малоприємна компанія». Він простягнув Флізону газету. Фотографії були на першій сторінці із описом кожного і зазначенням злочину, який він вчинив і за що був посаджений до буцегарні. Джон із особливим інтересом прочитав їх опис. Зазначив, що всі вони вдягнені в сірі тюремні костюми. «Вони цілком можуть бути у нас у дворі, фігурально висловлюючись, сер», – сказав дворецький. «Я подумав, що вам варто про це знати. Будь ласка, зробіть все, що потрібно у такому випадку, Майлза, і дякую вам». Коли Майлз пішов, Джон зиркнув на годинник. 9:30. Розвилка Вінслоу була за 7 миль від садиби. Аби пройти цю відстань через ліс, уникаючи людей, потрібно 2-3 години. Північ. Дуже вдалий час, аби привести в дію його план. Вотен поїде, а слуги повлягаються спати. Пізній обід було накрито у внутрішньому дворику. Кора явно намагалася виключити Джона із бесіди. Згадуючи ідентичну сцену 5-річної давнини із Генрі Бартоном, роль якого він виконував зараз, Флізон подивився на товстощоку обжерливу жінку і мимоволі вибухнув гучним сміхом. Ті, хто сиділи за столом, здивовано зиркнули на нього. «Це було не дуже смішно, Джоне», – незадоволено зауважила Кора. «Про що це вона?» – подумав Джон. «А, напевно, цієї миті Вотен щось сказав». Обід закінчився, коли Кора поглинула 3-й шматок пирога. Майлз налив всім бренді. Посмішки, якими без перестанку обмінювалися між собою Кора і Оскар, нагадували Флізону, що в нього лишилося зовсім мало часу. Якщо Кора на щось зважилася, вона буде діяти швидко. Але він має її випередити. Взявши свою склянку із бренді, він подумки виголосив тост. «За мене!» І вихилив вміст одним ковтком. Після обіду вони перейшли у вітальню пити каву. Об 11-й годині Оскар піднявся. «На добраніч, Коро. Все було чарівно. На добраніч, містер Флізон». Він улесливо посміхнувся і попрямував до дверей. «На добраніч, Вотене», – відповів Джон і, пройшовши через кімнату, поплескав його по-дружньому по спині. «Не соромтеся, заходьте до нас у будь-який час,
коли тільки забажаєте». І Вотен і Кора здивовано зиркнули на нього, але нічого не сказали. Незабаром почувся шум машини. Вотен від'їхав. «Ти дивно поводився, Джоне», – холодно зауважила Кора. «Що це на тебе найшло? Я гадаю, цю ніч тобі слід провести у кабінеті». «Чому ж це, Люба?» «Хіба це не зрозуміло, Джоне?» «Ти хочеш сказати, що ми...» «Все? Кінець? Я у відставці?» «Так». Біля дверей Кора повернулася. «Вранці я матиму з тобою серйозну розмову». Двері за нею зачинилися. Джон налив собі іще бренді. До кімнати увійшов Майлз. «Щонебудь потрібно іще, містер Флізон?» «Так, Майлзе. Всього лишень одне невеличке вбивство», – подумав він. Але всміхнувся і промовив. «Ні-ні, на сьогодні все. Дякую, Майлзе. На добраніч». «На добраніч, містер Флізон». Майлз вийшов. Джон знав, що він попрямував у свою кімнату, яка знаходилася у будинку прислуги за 15 хвилин ходьби. А це значило, що у величезному будинку вони із Корою лишилися удвох. Він випив іще бренді і о пів на 12 пішов у невеличку кімнату, де зняв зі стіни свій мисливський карабін, зарядив повну обойму і загнав набій у патронник. Потім взяв чисту ганчірку і поклав її собі до кишені. Він знав, де зараз Кора. Найімовірніше, вона на кухні, вивчає вміст холодильника, шукає щонебудь, що допоможе їй, як вона сама казала, пережити ніч. Він підійшов до засклених дверей і прочинив їх. У яскравому світлі місяця вода в каналі здавалася такою ж світлою, як і вдень. А в лісі було темно. Крона дерев не пропускала промені світла. Час було кликати Кору. Але перш ніж це зробити, він нахилився і підняв із землі шматок іржавого колючого дроту, котрий уже декілька днів лежав під їх вікном. Йому самому було цікаво, скільки часу він лежатиме тут, доки хто-небудь не скаже цьому бовдуру-садівникові прибрати. Отож він підняв дріт і, обернувши його ганчіркою, аби не торкатися руками, гукнув у темноту будинку. «Коро!» Він чекав. Він знав, що вона чула, але повторив іще раз із наполегливістю в голосі. «Коро! Іди сюди, швидше!» Він почув її кроки. Під вагою її туші колихалася вся підлога. «Що таке, Джоне?» Вона увійшла в кімнату. «Сюди! Сюди! Подивися, швидше!» Вона підійшла до дверей. Її щелепи рухалися. Він ніколи не бачив, аби вона щонебудь не жувала. Вона вдивлялася у темряву повз нього. «Ну, іде, Джоне? Що тут сталося? Де?» Кінці дроту він тримав у руках. Він накинув петлю їй на шию і сильно рвонув назад, відчуваючи, як дріт впивається в горло. Вона змахнула руками, намагаючись за щось вчепитися. Вона задихалася. Джон потягнув сильніше і перекрутив дріт. І так іще декілька разів. Продовж кількох секунд Кора смикалася так, що Джон пригадав історію про Мобі Діка, читану іще у школі. У світлі місяця її очі невідривно дивилися на нього і здавалися величезними. Вони вилізали з орбіт. Із порізів, куди встромилося вістря дроту, потекла кров. Вона не могла видати жодного звуку.
По підборіддю стікала цівка пережованої нею їжі. Нарешті вона важко гепнула на підлогу, і декілька секунд її тіло билося в судомах. Тоді вона затихла. Джон взяв до рук карабін і розстріляв усі набої в бік лісу. Потім забіг до кабінету, зняв слухавку телефона і набрав номер. «Алло! Алло, це офіс шерифа?» – говорить Джон Флізон. «Так, так, у нас сталося щось жахливе. Моя дружина, її вбили, ці втікачі. Я стріляв у них, але було темно і…» «Тобто як?» «Так, я впевнений. Я стріляв у них, але я не знаю, чи влучив. Ви будете? Будете? Дуже добре. Чекатиму. До побачення!» Він поклав слухавку на важіль і всміхнувся. Його план розвивався просто чудово. У дверях холу з'явився Майлз. Його вирячені очі були такими круглими, що виглядали немов кулі для більярду із цятками посередині. «Містер Флізон! Радіо! Містер Воттен!» «Заради Бога, Майлзе! Говори нормально!» – гукнув на нього Джон. «Що сталося?» «Радіо, я…» Поступово мова Майлза ставала більш зв'язною. У його словах з'являвся сенс. «Вони вбили його! Втікачі! Незабаром після 11-ї, так сказали по радіо!» Майлз ковтнув слину. «За 15 хвилин після того, як він поїхав звідси, містер Флізон, за 10 миль від розвилки, незабаром після цього їх зловили. Це так жахливо! Правда, містер Флізон? Це так жахливо, але, слава Богу, їх уже зловили!» «Так», – механічно сказав він. «Це дійсно жахливо». Він повернувся до засклених дверей. Величезне обличчя Кори лежало на порозі дверей у такій позі, що губи, притиснуті до дерев'яної планки, створювали ілюзію гротескної усмішки. А мертві очі дивилися просто на Флізона. І цієї миті йому здалося, що він почув її огидний, верескливо гавкаючий сміх. Річард Хардвік. Наступник. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, що прослухали це оповідання. Підпишіться, будь ласка, на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Давайте зробимо так, аби української було більше. За можливості, підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Але робити це я закликаю вас тільки після того, як ви підтримаєте Збройні Сили України і допоможете нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!